Цей старий паровоз вже майже півстоліття припадав пилом на Івано-Франківському локомотиворемонтному заводі, тож його вирішили реставрувати та перевести у привокзальний сквер. На ньому дуже багато таких всяких автентичних деталей. Реально є у нас така... Боїмося, щоб він був збережений в тому стані, якому він є, тому додаткове освітлення, відеонагляд буде встановлено для того, щоб вандали не пробували його розукомплектувати. Аби встановити нову туристичну локацію для жителів та туристів, напередодні облаштували й сам сквер. Наразі площу вкладають бруківкою, адже цю пішохідну зону давно зіпсували автівки. Це важко назвати було тротуаром, тут повсюди стояла вода, в дуже поганому стані були, плюс повсюди машини паркувалися і дуже важко було пройти. Голова Івано-Франківської територіальної громади каже, вокзал – це перше, що бачить турист, приїжджаючи в місто, тому важливо, аби він був красивим та доглянутим. Робимо так, щоб наш привокзальний сквер дійсно був гарним і таким, який би зустрічав гостей нашого міста, а також жителів, які приїжджають чи з відпусток, чи, скажімо, з робочих якихось поїздок. Ну і дуже важливо, що нам вдалося до Дня Незалежності України встановити поїзд нашого локомотиворемонтного заводу. Це ще одна буде фотозона, де мешканці і гості міста Івано-Франківська зможуть фотографуватись. Усі роботи у привокзальному сквері планують завершити до Дня Незалежності.